Привіт, будемо пекти паски та виправовувати наш тістоміс. У мене вже підійшла пара. Краса яка. Роблю на один стаканчик всього. Зараз будемо цим чудом вимішувати тісто, щоб була яєчка. Зараз додамо цукор і покажу вам, як він вимішує. Зручно, все змішала, все воно вимішала, крюком мішала дуже швидко. Зараз все помиємо, приберемо, потім покажу вам пасочки, які вийшли. З Богом!